Вітаю! В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. В суспільній студії Ельвіра Базилюк, завідувачка кафедри дизайну Хмельницького національного університету. Отож, поговоримо про українські мотиви в роботах студентів-дизайнерів. Пані Ельвіро, вітаю! Розкажіть, будь ласка, як нинішнє героїчне протистояння агресору вплинуло на творчість студентів-дизайнерів? Чи додалось патріотичної символіки, скажімо? Доброго дня всім. Так, звичайно, ці події, які відбуваються у нас в країні, вони досить відобразилися і на творчості наших студентів. Це творчі люди, які дуже болісно переживають будь-які події і проявляють це через свої візуалізації, своїх почуттів. Коли почалася війна, я знаю, що багато хто взагалі перші 2 тижні був просто дезорієнтований в розпачі і навіть перестали навпаки творити. Але потім, коли трошечки вони вже відчули потребу відобразити свої почуття, відобразити свою біль, підтримку Україні, підтримку воїнам, показати свою солідарність з Україною, то почали з'являтися роботи. Причому ці роботи, ми про них узнаємо не одразу. Вони, студенти про це не оголошують, вони деколи викладаються на своїх соціальних сторінках, деколи про це замовчують. Багато студентів, хто долучився як волонтери в різних напрямках, а коли починаєш з ними розмову, вони говорять, да, от ми допомагаємо зробити дизайн сайту, який спрямований для підтримки патріотичної ідеї, передачі якихось новин про війну і про правду в Україні. Дехто розказує, показує свої роботи, в яких відображається саме патріотична символіка, це кольори України, це символи України, це заклики, плакати, які закликають зупинити війну, про той біль, про той меседж, який ми хочемо послати суспільству. А мої колеги нещодавно поспілкувалися з вашою студенткою про її діяльність на дизайнерському фронті. Давайте глянемо і продовжимо обговорення. Колекції одягу, яку за тиждень створила хмельницька студентка Оксана Коріньовська, друкують на сторінках і обгортках українських глянців, каже авторка. Вони запитали, чи можна розмістити мої роботи в журналах. Згодом я тільки побачила, що це такі великі глянці. Vogue Україна, Elle Officielle, Marie Claire і на сторінці Ukrainian Fashion Week також, звісно. Кожен мріє туди потрапити. За словами 22-річної дизайнерки, її запросили на тиждень моди в Латвію. Зараз я працюю над вишиванкою, також в 3D, яка буде приймати участь в Riga Fashion Week, але у форматі діджитал також. Одяг Оксани Коріньовської не можна купувати і носити в реальному житті, лише в віртуальному світі, каже дизайнерка. За її словами, такий спосіб придбати собі нову річ популярний серед молоді високотехнологічних країн. Україна, каже, тільки наближається до цього тренду. Людина купує її таким чином, що вона надсилає своє фото на цей сайт і далі за допомогою там якихось нових технологій цю панамку одягають на фото, і воно виглядає так, ніби людина дійсно вдягнена в цьому одязі. На створення колекції, каже, її надихнули ілюстрації подруги Дарини Іванюшко, яка дозволила їх використати в одязі. У колекції 6 речей. Рожева панамка, каже Оксана, найбільш сподобалась українським і закордонним законодавцям моди. Рожева панамка, вона виставлена на міжнародному сайті, де продається такий 3D-одяг. І так як його заснували цей ресурс наші українці, кошти, передані від продажу таких одиниць, вони йдуть у фонди підтримки України. І одна з робіт моїх, яка є поза колекцією, це жінка з піднятою рукою, яка уособлює Україну. Вона буде виставлена також на цифровому аукціоні. Оксана готує 3D-вишиванку для популяризації України на міжнародній арені. Як інші студенти підтримують націю на своєму фронті? Ну, я розкажу не про всі, розкажу кілька прикладів наведу. Наприклад, у нас деякі студенти, які суміщали навчання з роботою на якомусь підприємстві, але потім, зокрема, наприклад, розробляли, працювали на ажурі у нас на фабриці, але потім з війною вимушена була виїхати студентка. Вона потім розробила колекцію шкарпеток з патріотичною символікою, з кольорами прапора, з соняшниками, з маками, тризубом, яких передала
ту підтримку, яку вона відчуває навіть за кордоном. І з цією фабрикою ми співпрацюємо, там студенти у нас проходять практику. І ці її ескізи, дизайн шкарпеток було впроваджено і виготовлено. Тобто вона таким чином проявила своє бачення. Знаю, що, наприклад, ця студентка, перебуваючи навіть за кордоном, вона кожну суботу виходить на мітинги в підтримку України. Вона це говорить, що я хочу, щоб там не забували про нашу проблему, про нашу війну, щоб допомагали нам, тому що ми хочемо повернутися додому, ми хочемо жити в Україні. Також, якщо це я говорила про Надю Захарчук, то студентка Іра Тернавська розробила ряд таких принтів, які можна розміщати на одязі, на головних уборах, на сумках, навіть на чохлах для мобільних телефонів. Ці принти, вони мають вигляд таких котиків, як вона пояснила, що наших військових називають нашими котиками, і навіть фільм є з такою назвою. І от в неї ця асоціація про те, що вони такі милі, але вони такі надійні. І ці принти, вони дуже підходять як для дорослого одягу, так і для дитячого. І ми навіть зробили таку певну візуалізацію з її такими принтами. Вони ще не запущені у виробництві? Ні, вони не запущені, тому було б дуже добре, що якби вони навіть з'явилися і на прилавках, на якихось там якомусь одязі. В області наразі тимчасово проживають 152 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Чи звертаються з потребою працевлаштування в університет, зокрема на кафедру, і в яких спеціалістах зараз є потреба? Дійсно, на сьогоднішній день дуже багато внутрішньопереміщених осіб, але спілкування з ними, більшість з них збирається повертатися додому. Вони всі чекають нашої перемоги, і кожен мріями хоче бути вдома. Але дійсно ми готові підтримати. Такі спеціалісти в нас кожен рік відбувається конкурс на посади викладачів кафедри. Ми раді будемо вітати в нашому колективі професіоналів і науковців з спеціалізацією дизайну, кандидатів мистецтвознавства з дизайну, можливо, докторів, заслужених митців або практиків, дизайнерів, які, може, в подальшому захочуть так само продовжити свою практичну діяльність, відобразити в наукових якихось розробках і навчити студентів, передати свій досвід студентам, який досить актуальний, тому що розвиток повинен бути постійно. І, звичайно, що у нас конкурс відкритий, і ми будемо розглядати різні кандидатури спеціалістів. Можна. Є вже зацікавлені переселенці, абітурієнти у вступі на дизайн? Ми поки не знаємо, тому що вступ відбувається онлайн. На сьогоднішній день тільки відбулася реєстрація. Зазвичай останні роки ця професія досить таки затребувана, тому що дизайнери, вони вони потрібні в різних проєктах, в різних напрямках. Зокрема, в нас такі спеціалізації, як дизайн одягу, дизайн інтер'єру і меблів, а також графічний дизайн і реклама. Тобто, дуже такий широкий спектр спеціалізації різні. І студенти знаходять сферу, де вони можуть працювати. Вони в різних фірмах, тому спеціальність дуже затребувана. Ми очікуємо таку попит і в цьому році. Ну, от, власне, для перемоги, для відновлення повоєнного потрібна сильна економіка і хороші спеціалісти. Як плануєте адаптовувати студентів, випускників до нових реалій? Це питання в нас стоїть не тільки тому, що війна, ми над цим постійно працюємо. І безпосередньо навіть перед війною в нас такий новий напрямок, ми розпочали співпраці з асоціацією текстильних декораторів, з запровадженням нових вибіркових дисциплін для вибору студентів, де вони могли б опанувати і цю професію. В цю групу були залучені і практики, і бізнесмени, які хотіли радо поділитися своїм досвідом. Вони хотіли допомогти нам з різними проведенням майстер-класів, відкриті до спілкування, і ми так само це вітаємо і хочемо це запровадити додатково до того, що у нас вже є. Звичайно, ми так само в нас є
різні напрямки. Ми плануємо, хотіли би співпрацювати з різними установами і організаціями в напрямку якраз галузі з дизайну, розробки різної потрібної продукції і рекламної, брендової. В таких напрямках наші студенти вже роблять роботи. У нас є дипломні роботи по розробці різних плакатів з архітектурою Хмельниччини, Хмельницького. Є каталоги, так само, в яких відображені особливості і туристичні принади Хмельниччини. І ми поки це робимо, ці роботи якби внутрішнього такого користування. Я думаю, що вони були б досить такі корисні, якби використовувалися і в більш широкому такому просторі для реклами Хмельниччини, Хмельницького безпосередньо. А ця асоціація, вона обласна чи всеукраїнська? Ні, всеукраїнська. В цій асоціації в нас, зокрема, керівник, президентка цієї асоціації, вона була з Одеси. Вона зараз вимушено виїхала за кордон, але так само ми плануємо все одно продовжувати цей напрямок, тому що це дає додаткові можливості студентам, зокрема дизайнерам інтер'єрів, формувати простір з текстильних матеріалів, оздоблювати його, бачити, подавати. Там навіть у нас були такі напрямки, як презентувати ці роботи. Ми розглядали з ними, вести такі дисципліни. Презентується на яку аудиторію? Взагалі, як бізнес-презентація, тому що дизайнер, він широко затребований навіть в таких проєктах, різних грантових заявках, в різних презентаціях своїх ідей, стартапів. Просто подати ідею, вона не завжди сприймається, якщо її неправильно подати, якщо не зачепити ту емоційну складову, якщо не спрямувати це на певну цільову аудиторію, то навіть гарно пропрацьований проєкт, він може загубитися в тому безлічі варіантів ідей. І тому дизайнери, вони допомагають якраз донести до потрібної публіки, до аудиторії ці ідеї. Вони в будь-якому проєкті широко затребовані. На Хмельниччину переїжджають підприємства з областей, які постраждали або досі знаходяться під бойовими діями. То чи плануєте співпрацю з такими підприємствами? Ми відкриті до будь-якої співпраці, тому що для наших студентів отримувати досвід виконання реальних проєктів – це вже підготовка до тої самої, як ви питали, перед цим питання було, як ми готуємо їх до ринку праці, до відповідності тим вимогам, які диктує сьогоднішнє суспільство. І тому ця співпраця – це певний крок. Взагалі, ми розглядаємо таку широку запроваджувати. Оця тенденція, вона ще з європейських вузах, вона досить широко там вітається співпраця з різними підприємствами, організаціями, місцевою владою. Тобто там вузи тісно співпрацюють, і студенти відчувають свою потребу, вони бачать реалізовані свої проекти. І вони вже, коли виходять на ринок праці, вони не губляться, вони знають, в якому напрямку вони хочуть працювати. Тому ми так само відкриті до такої співпраці і очікуємо, що ми будемо теж затребувані і знайдемо якісь спільні такі ідеї і проекти. Ну і повертаючись до початку трохи, Оксана Куріньовська працює над 3D-одягом. Це не надто популярно в Україні, ще поки, але вже популярно у світі. Чи орієнтовані інші студенти на розробку 3D-одягу з українськими мотивами? Дійсно, цей тренд, він з'явився в світі. І в нас даються можливості, є такі програми, які дозволяють створювати 3D-одяг. Але більше все-таки ми орієнтовані на той одяг, який можна носити, тому що дійсно ми працюємо з сучасними трендами, вони ще не настільки в нас затребувані. А як нинішні умови воєнного стану і взагалі повномасштабного вторгнення вплинули на навчальний процес, зокрема от студентів-дизайнерів? Певною мірою ми були готові, оскільки дистанційно, це переходи на дистанційне навчання, тому що пандемія все-таки нам певну підготовку до цього етапу дала. З другої сторони, звичайно, що навчальний процес
два тижні спочатку зупинився. І на сьогоднішній день всі студенти знаходяться в різних умовах. Є студенти, які продовжують навчання так же, як і до цього. Є студенти, в яких стали складніші умови перебування, знаходження, особливо хто за кордон виїхав, їм складніше працювати. Тому викладачі, ми не можемо, скажімо, зовсім змінити процес навчання, але певною мірою знаходяться такі, ми знаходимо компромісні варіанти, коли студенту пропонуються роботи виконувати в тих умовах, в які він знаходиться, тобто ми враховуємо. Тому фактично кожен викладач знає про кожного студента, де він перебуває, і у нас кожен студент під контролем знаходиться. Я вам дякую. Але, на жаль, ми не можемо дійсно зовсім відмінити навчання, як дехто студентів спочатку планував. На жаль, такого у нас ми не можемо зробити. Маємо продовжувати навчатись, працювати на перемогу. Да. Про те, як на перемогу працюють студенти-дизайнери та навчальний процес загалом, спілкувалися з завідувачкою кафедри дизайну Хмельницького національного університету Ельвірою Базилюк. Дякую за увагу. Залишайтесь Суспільним.